В Росії заговорили про мир і завершення так званої СВО, а паралельно готують нову хвилю мобілізації. Чому заяв окупантів напередодні українського контрнаступу стає все більше? Будемо з'ясовувати вже за мить. Ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Отже, в Росії вже готуються до завершення своєї так званої спеціальної воєнної операції. Зокрема, про це заявив депутат Російської Держдуми Олександр Бородай. Ви можете пам'ятати його з 2014 року. Тоді, на початку агресії Росії проти України, цей терорист називав себе прем'єром так званої ДНР. Був заступником Олександра Захарченка, а згодом втік до Росії і перейшов до Держдуми від «Єдиної Росії». Тож, повернімося до його заяви. Бородай запевняє, що найближчі 1.5-2 місяці стануть вирішальними у війні. Звісно, адже обіцяний український контрнаступ не дає спокою росіянам. Зацитуємо. Залишилося вже не дуже багато, і події, можливо, найближчих 1.5-2 місяців будуть визначальними. Річ у тім, що цей контрнаступ, який планують наші противники, це для них практично остання можливість щось відіграти. Кінець цитати. Додамо, що цей Бородай став депутатом Держдуми від Ростовської області, яка межує з Україною. Тому хай терорист не дивується, якщо українська армія відіграє територію настільки, що постукає йому у двері в якомусь Ростові чи Таганрозі. Примітно, що така заява Бородая збіглася у часі зі словами ще одного путінського посіпаки Сергія Лаврова. Голова російського МЗС теж хоче пришвидшити і закінчити війну. І вже майже просить про мир. Про таке Лавров заявив під час візиту в Бразилію. Тільки послухайте, далі цитуватиму. Зрозуміло, що ми зацікавлені у тому, щоб український конфлікт якомога швидше завершився. Ми докладно не один раз вже пояснювали причини того, що відбувається, ті цілі, які ми переслідуємо у зв'язку з цим. Кінець цитати «Конячої морди». Далі Лавров завів стару платівку про так званий захист російськомовного населення і військову загрозу з боку Заходу. Це ми вже чули неодноразово. Але заяви головного дипломата Путіна про бажання якомога швидше завершити війну знову дивним чином збігаються із очікуванням українського контрнаступу. Але Росія не була б Росією, якби не говорила одне, а робила абсолютно інше. Тамтешня влада натякає на ще одну хвилю мобілізації. Про це повідомив той такий депутат Держдуми Олександр Бородай. Тепер він вже не такий впевнений у перемозі російських вояк. І каже, наявних сил може бути замало. Небезпека, у стані якої існує Росія, дійсно велика. Нам треба зібрати максимум сил для того, аби здобути швидку й ефективну перемогу. Тому я не виключаю ще однієї хвилі мобілізації. Та мобілізація, яка була, різко посилила з нашого боку лінію зіткнення. Але це може виявитися недостатнім для перемоги у стилі «стислі терміни». Кінець цитати. Ще одним підтвердженням нової хвилі мобілізації в Росії може бути нещодавній закон про електронні повістки. Путін його вже, до речі, підписав. Тепер повістку про мобілізацію в Росії можуть як вручити фізично, так і надіслати в електронний кабінет громадянина. Отримав таку, і вже кордон для тебе закритий. Все. До України Путін теж полетів не просто так. Побував на тимчасово анексованих територіях Херсонщини і Луганщини. Поговорив із командирами окупантів, які, ймовірно, поскаржилися йому на нестачу людського ресурсу. Місцеві мобілізовані закінчуються, лінія фронту майже не змінюється. А тому, швидше за все, нової хвилі мобілізації в РФ чекати залишилося недовго. Друзі, дякую вам за перегляд. Поставте цьому відео лайк, будь ласка. Не забудьте підписатися на наш YouTube-канал і залишити відгук. Побачимось.